У цій складній ситуації, що зараз склалася у Національному медичному університеті, дуже прикро, що зроблено вже дуже багато. За останні 4 роки дійсно університет змінився. І змінився він, ми розуміємо, з 2014 року, коли було, ну, можна так і сказати, повстання студентів, які захотіли змін, які вимагали зміни у керівництві, і вони відбулися. До нас прийшов новий ректор із новою командою, і це дійсно реформаторська команда та реформаторська робота, величезна, яка вже проведена. І хочеться сподіватися, що у цій складній ситуації ми не втратимо ті надбання, які вже до нас прийшли. Зроблено багато і змінився університет, змінилися наші студенти, змінилися викладачі. Чому? Тому що перед нами були поставлені завдання в наших змінах поміняти відношення між студентами та викладачами. І будь-який студент, інтерн може прийти та сказати, що йому не так, що йому не подобається, і що ми можемо вирішувати разом для того, щоб покращити задоволення від навчання, для того, щоб покращити задоволення від усіх процесів, які відбуваються в університетському житті. Дуже сумно, що те, що відбувається, воно вже триває більше ніж тиждень, і розв'язки цьому ми не бачимо. І я ще раз хочу сказати, що дуже сподіваюся, що ті реформаторські надбання, які до нас прийшли, дуже складні. Складні для усіх і для студентів, оскільки ми почали працювати відповідно нових викликів та нових вимог. Зроблено багато для того, щоб покращити процес викладання. Останнім місяцем ми почали переходити на зовсім нову структуру і формат лекційної роботи із студентами та інтернами. Це короткі лекції для того, щоб вони засвоювалися. Коли лектор, він приходить до слухачів не для того, щоб перекласти матеріал підручнику, а для того, щоб поспілкуватися з слухачами, для того, щоб вони мали спитати, для того, щоб вони мали і могли відповісти, і для того, щоб вийти з консенсусом. Щодо покращення якості навчання, про це, на жаль, не йдеться мова, але та кількість анкетувань, які за останні роки проходили студенти та лікарі-інтерни, воно свідчить про те, що керівництво, воно не боялося почути щось не те. І усі негативні відгуки, негативні відповіді на питання анкетування, чи ви задоволені навчанням на тій чи іншій кафедрі, чи ви задоволені роботою лектора. І навіть остання анкета, яка була розроблена для оцінювання формату лекційної роботи, вона була дуже жорстка щодо повідношення до лектора, яка починалася навіть з такого питання, як чи був лектор достатньо мотивований у своїй роботі, чи спілкувався він під час лекції із слухачами і таке інше. І це такі анкети, які ми планували роздавати після кожної лекції нашим слухачам. Після того ми очікували, що будемо їх аналізувати, і знову для чого? Для того, щоб покращувати нашу роботу. Тому я ще раз сподіваюся, що ті надбання, які вже є, вони не будуть втрачені у ситуації, яка склалася.